Акцію «Дари щедрої осені» в Тернопільському благодійному фонді «Карітас» проводять щороку. Минулоріч акція відбувалася в межах певних проєктів. Цього року в благодійному фонді планують допомогти якомога більше людям. Дари щедрої осені роздаватимуть в «Карітасі», що знаходиться на вулиці Замонастирська, 1, у Тернополі у п'ятницю 2 листопада о 13 годині. Ми запрошуємо, перш за все, тих осіб, які є приписані, можна сказати, на харчування і на інші потреби в Карітасі, і постійно користають з того. Запрошуємо також тих людей, які мають догляд у проєкті «Домашня опіка», а також і щиро запрошуємо усіх з міста Тернополя людей, тобто одиноких, бідних, ті, які не можуть і не мають спромоги мати навіть свого маленького десь городика чи поля, з якого б могли щось скористати на зиму. Отримають пакунки з овочами та крупами люди, яким допомагає проект «Домашня опіка». Сьогодні туди входить більше 50 літніх людей. Більшість з них не можуть ходити, відтак працівники Тернопільського благодійного фонду «Карітас», зокрема проекту «Домашня опіка», привезуть пакунки їм додому. В цей пакунок буде входити овочі, зокрема, картопля, буряки, морква, а також крупи. Це гречана крупа, перлова, мука. Ці люди завжди є в потребі, і це є дуже доцільно, тому що вони великі кошти йдуть їм на лікування, вони не мають, а це буде дуже доречно і необхідно для них те, що вони собі так не можуть придбати, бо всі є обмежені в коштах. Сьогодні є потішним те, що дійсно осінь зародила дуже щедро. Не тільки на полях, але осінь зародила дуже щедро наших благодійників, які, власне, і спричинилися, і ми їх за допомогою можемо, проводячи цю акцію, допомогти потребуючим. Також запрошуємо багатодітні сім'ї, запрошуємо сім'ї, які знаходяться в важких життєвих обставинах. В Тернопільському благодійному фонді «Карітас» кажуть, долучитися до акції «Дари щедрої осені» не пізно. Благодійники-тернополяни можуть до п'ятниці 2 листопада приносити у «Карітас» на вулиці Замонастирська, 1, овочі, фрукти та крупи, аби допомогти якомога більше потребуючим людям.